Вітаю, друзі! Знаєте, ми всі звикли, що наша влада нам бреше, а от наші партнери, схоже, знову здивовані. І тому почали про це вже писати публічно, намагатися якось приборкати апетити нашої влади і гаманити їх. Вони їм припинили казати один на один, а почали публічно висвітлювати проблеми. Чому? Зараз поясню. І про що йде саме, теж. Ніколи такого ж не було, але знову сталося. Німецькі видання пишуть, що Зеленський не проводить реформи, не бажає боротися з корупцією, і через це Україна не отримує фінансову допомогу від ЄС. Поясню ще раз: Зеленський не робить те, від чого залежить допомога Україні, і це не потрібно німцям або французам. Це потрібно Україні, бо партнери хочуть, щоб ми більш активно боролися з корупцією. Ну, щоб не ловили більше представників Офісу Президента і не вручали їм підозри в корупції, не тому, що не можуть спіймати, а тому, що ці корупцією припинили би займатися. Тож видання пишуть, що Україна практично не просунулася у виконанні ключових реформ у сфері юстиції та боротьби з корупцією, від яких залежить подальша фінансова допомога ЄС. І про це пишуть німецькі ЗМІ. Окремо вони звертають увагу, що питання відновлення довіри до судочинства, незалежних судів і збільшення можливості боротися з корупцією — це ж в інтересах України. Але Володимир Зеленський Зеленський, схоже, не дуже хоче, щоб судова гілка влади була незалежна, а у НАБУ і САП було більше повноважень, ну і можливості пресікати будь-яку корупцію. Угода, пишуть німці, передбачає, що ЄС виплатить додаткові десятки мільярдів євро допомоги лише за умови, що Україна боротиметься з корупцією в країні. Але реформи застопорилися, зазначає видання. Ні, я розумію, що Зеленському легше атакувати НАБУ і САП і запроваджувати санкції проти мене та мовчати про те, хто такий Вова, для якого будують будинок династії, ніж робити те, що потрібно країні. Бо навіщо йому треба, щоб його оточення остаточно все переловили, а він не зміг би через потрібні рішення мутити і схематозничати. Міндічити гроші легше тоді, коли у НАБУ і САП нема можливості. До речі, він же намагався минулого року, пам'ятаєте, взагалі прибрати незалежність НАБУ і САП, але йому не вдалося через протести українців і через просто жорстку незгоду з боку наших партнерів. Зеленський вимушений був відкатити все назад, йому дуже болісно, але він затаїв свою образу і хоче помститися. В будь-якому випадку, те, що Вова хоче запроваджувати санкції, атакувати НАБУ і САП, мовчати про те, хто такі невідомі особи з Офісу Президента, які давали накази Мудрій, не карати корупціонерів і добудувати нарешті той будинок династії, я розумію, але країні потрібно геть інше. Ба більше того, країна залежить сьогодні від цього, що відбувається. Тому Зеленському не потрібно ані реформи, ані якісь зміни, бо хатиночку добудовують в династії, а тут ще якісь реформи. Реформи Вову дратують, а хатинка подобається. Не просто ж так туди приїжджали і дивилися, як це відбувається, розписували, де що повинно бути. Тому, що ж, питання тільки одне: чи готові українці мовчати і далі? Мені здається, що вже ні. І останні соцопитування це показують. Але Володимир Олександрович не зупиняється, бо більше того, його посіпаки знову брешуть, і я їх ловлю на брехні. При тому ловлю на офіційному рівні. Чому? Тому що коли влада зміниться, їх будуть притягати до відповідальності. Закони це дозволяють. Відсутність політичної волі і контрольоване правосуддя в Україні з боку, це лівосуддя або кривосуддя, з боку Зеленського не дає це зробити. Але от тут найцікавіше. От, наприклад, що робити, коли керівника Центру протидії дезінформації, Центр протидії дезінформації ловлять на відвертій брехні і на тому, що це ЦПД цинічно дезінформує народного депутата України. Хочете про це? Будь ласочка, давайте про все по черзі. 14 серпня цього року на офіційному сайті ЦПД ви можете побачити на самому верху надпис ЦПД. Бачите, там наверху написано cpd.gov.ua. Це їх офіційний ресурс. Так от, на цьому ресурсу
з'явилося повідомлення, що YouTube заблокував в Україні 12 пропагандистських каналів. Ще раз. 12 пропагандистських каналів. І далі ЦПД, яким керує Андрій Коваленко, повідомляє. До речі, щоб ви не думали, що я жартую, от, будь ласка, його відповідь. А у відповіді написано, що це відповідь, до речі, що ні. На офіційних ресурсах центру вказана вами інформація стосовно зазначеної звернення особи не оприлюднилась. Про що йде мова? Зараз розкажу все в подробицях. Це варто вашої уваги. На сайті ЦПД було написано, що, і Коваленко про це повідомив, що заблоковані канали, а мій канал був заблокований 13.08, і вони це відзвітували під час ефіру, до речі, з Юрієм Луценко, де Юрій розповідав, як варто закінчити війну і примусити Росію до наших умов. Так от, це щось не сподобалось, мабуть. І тоді вони заблокували і заявили, що заблоковані канали поширюють вигідні Кремлю наративи, пряму російську пропаганду і виправдовують війну та підтримують політику Кремля. Отут я офігів остаточно, відверто. Бо серед цих каналів був і мій. І якщо ви маєте сумнів, я зараз покажу, як це сором'язливо написали. Перше, бачите, справа рядочок, там російського актора Віталія Огунського, фонду «Близькі люди», який збирає російського журналіста Дмитра Борисенка, а потім підсанкційного колишнього народного депутата України. І тут питання. Ладно, я розумію, недолугі в ЦПД не знають, що не буває колишніх народних депутатів. Народні депутати бувають минулих скликань або цього скликання. Але в цьому повідомленні ЦПД називає мене підсанкційним колишнім народним депутатом. Навіть моє прізвище перелякалися називати. І от мені стало цікаво, чи питання про Вову, якого будують дім в династії, чи заклики приєднуватись до ЗСУ та донатити на ЗСУ вважається в ЦПД такими, як підігрування наративам Кремля. Дійсно цікаво. Після такої цинічної брехні я звернувся до нардепа Володимира Ар'єва, як громадянин України, до народного депутата, з проханням дізнатися ж нарешті, що саме з моїх слов може підпадати під подібне визначення Центру протидії дезінформації. Вони ж повинні показати, вони ж не брехуни, я думав, але з'ясувалося, я помилявся. Брехуни ще які! Зеленовладні! І тут найцікавіше. Він написав депутатський запит і отримав відповідь від ЦПД. Знову демонструю, щоб ви переконалися, що це не жарт. Будь ласочка, в цьому листі дуже коротко керівник центру Андрій Коваленко пише: Центр протидії дезінформації, далі центр опрацював ваше депутатське звернення та повідомляє, що на офіційних ресурсах центру вказана вами інформація стосовно зазначеного звернення особи не оприлюднилась. Стосовно причин блокування YouTube каналу пропонуємо звернутися безпосередньо до платформи спільного доступу до відео. Брехня цинічна і кощунственна. ЦПД Gov.ua на самому верху. Бачите? І от тут мені стає цікаво, якщо у відповіді очільник ЦПД цинічно збрехав, що про мене на їх ресурсах нічого не написано, то чому? Чому він перелякався взяти відповідальність за те, що зроблено? Я показав вам скрін, щоб всі могли переконатися в ницісті і брехливості цієї прислуги Зеленського. Тож ці мудаки написали, що я поширюю вигідний Кремлю наратив або пряму російську пропаганду, виправдовую війну та підтримую політику Кремля, а коли в них вимагають вказати на факти цього подібного, то ЦПД дає задню. Вони уху їли. До речі, саме так вони затаємничили причину накладання санкцій, бо її немає, бо Вова образився за питання на династію. А написати так в поясненнях, що Вова вирішив накласти санкції за династію, це настільки тупо, що навіть Зеленський при всій його тупості на це не пішов. І тут, до речі, цікавий ще один момент. На мене він санкції запровадив. А що ж він не запровадив на акторів серіалу «Свати»? Санкції. Бо вони друзяки, переписуються, один одному шлють там вітанечка, інколи скаржаться, що от не можуть вони знову зняти чергових сватів, але ж факт залишається фактами. А може питання про Вову і будинок династії – це є наративи Кремля? Чи питання про це питання просто
дуже болісно, і Вова це розуміє, тому так реагує. А тепер ще й ЦПД бреше народному депутату України. Ну, я розумію, що нема того дня, який би не пробили ті, хто прислуговують Вові з династії. Це ганьба. Ганьба, яку вони будуть відповідати і по закону після зміни влади. Але нам від цього зараз не легше. Наші партнери теж бачать цю брехню, але з боку Зеленського. І єдине запитання: як так сталося, що вся країна знаходиться в заручниках у цієї зеленої банди? Відповідь тільки одна: вони повна копія Януковича, і це реванш антимайдану. Їм не потрібна ані перемога України, щоб Україна вистояла. Бо в цьому разі Україна вистоїть, будуть проведені вибори, Вова позбудеться своєї посади і імунітету, і прийде час відповідати. От цього вони бояться до усрачки. Вибачте, але це правда. Ну що ж, я вам показав приклади, щоб ви розуміли, що відбувається. Бо коли ти проінформований, ти озброєний. А й ви зараз добре озброєні інформацією. Працюйте з нею. Будете розуміти, що будують в Україні Зеленські його посіпаки, і як вони зухвало порушують закони і брешуть всім. Тож, дякую, що подивилися, дякую, що підписались, поставили вподобайку, прокоментували і поширили це відео. Окремо подяка, що написали в коментарях, що ви думаєте з цього приводу і звідки дивитесь. І дуже дякую, що підтримуєте ЗСУ, що допомагаєте ЗСУ, що донатите на ЗСУ, що приєднуєте ЗСУ. Бо ЗСУ – це запорука того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Тож гуртуємося всі навколо потреб ЗСУ, і тоді у України буде єдне майбутнє. Дякую вам. Па-па.